Флорбольний турнір «Літній кубок Скали», що пройшов днями в нашому місті, завершився перемогою мелітопольської команди, обігравши симферопольських шершнів, дніпропетровських небесних рицарів та свій дублюючий склад. Мелітопольська «Скала» завоювала перший і, сподіваємося, не останній трофей в новому сезоні. Серед інших гостей, що навідалися на «Скала Summer Cup», був і керманич всіх наших збірних, шведський тренер Тамуз Хідір. Ми не могли не скористатися нагодою, поспілкуватися з Тамузом із приводу розвитку флорболу в Україні за останній рік та підготовки юнацької збірної до кваліфікації світової першості. Ну, я думаю, як і все спільство, флорбол багато чого переживав останні роки. Але всі турніри, які запланували, були. Ну, звісно, те, що відбувається в країні, теж впливає на нас. І особливо те команды, которые у нас в Донецке, Луганске и в Крыму. И, несмотря на сложную ситуацию, федерация могла 3 сборных вывести за границу за последние полгода. Через неделю едет мужская U19 сборная на отборочный тур в Испанию, в Мадрид. И мы по возможностям готовим эту команду. У нас были сборы в мае месяце. После этого мы очень активно вообще работали, чтобы эта поездка сбылась. И сейчас собираемся в Киеве перед отъездом, будем с ребятами работать. И ну, надеемся, что сможем хорошо представить Украину. Перемогу в жіночій категорії здобули юні флорболістки з дублюючого складу, обійшовши своїх більш досвідчених колег з основи «Скали». Ми вітаємо дівчат з цією перемогою, що, сподіваємось, вселить в них впевненість у своїх силах та стане фундаментом для наступних великих перемог. Gonna be fine. Sure.